Протягом 21-22 березня перекриють рух транспорту на вулиці Січових стрільців. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Зроблять це через звернення державного підприємства спеціального зв'язку для необхідності доставки документів виборчого процесу для голосування на виборах президента України. Нагляд за організацією руху транспорту та пішоходів здійснюватиме управління патрульної поліції в області.